Автівки в дарунок, автомобілістів на Черкащині побільшало. На Діамантовий 60-річний ювілей області 42 черкащанам подарували автівки. Ключі від автомобілів «Дел Матіс» і «Дел Ланос» вручали губернатор області Сергій Тулуб і віце-прем'єр Костянтин Грищенко. Власниками новеньких авто стали 39 ветеранів Великої вітчизняної війни, один учасник бойових дій в Афганістані та два ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. Транспортні засоби були придбані за кошти місцевих бюджетів та благодійників. На такі коштовні подарунки пішло майже 700 тисяч гривень. Довго ждав цього дня, щоб це мені вручили таку машину, і велике спасибі. До слова, за останні 3 роки на Черкащині автівки подарували більш ніж 300 особам.